Як зайчисько закохався Павло Лозовий. Молоду лисичку заєць у гаю зустрів. Подивився їй у вічі і отетерів. Ледве мовив: «Будь, лисичка, жінкою мені!» А лисичка, жартівничка, відказала: «Ні! В тебе шкіра зовсім сіра, в мене золота! Я хвостата, ти ж нещасний, майже без хвоста! Ти такий нековитий, я, мов пух, легка! Подивись, яка у мене талія тонка!» Кілька днів ховався заєць у густих кущах. Від нещасної любові змучився й зачах. «Вмру, – сказав, – на цьому ж місці, в цім чагарнику!» І почав копати яму лапками в піску. Раз копнув, копнув у друге, раптом чує – цок! «Подивись, лежить у ямі золота шматок! Хтось колись у злу годину там зарив його!» Взяв зайчисько скарб у руки і сказав: «Ого! Заживу тепер я в раці, кумом королю! Я ж люблю гуляти добре, я комфорт люблю!» Йде зайчисько над рікою, аж бур'ян тріщить, а у нього під пахвою золото блищить. Тут лисичка стрип з горбочка стала перед ним, зачарована блискучим злитком дорогим. «Ти тепер, – ласкаво каже, – справжній багатій, я за тебе вийду заміж, ти навіки мій. Подивись, яка я гарна і яка легка, подивись, яка у мене талія тонка!» А зайчисько гордо пирхнув: «Не мили дурниць, я тепер купити можу 1000 лисиць!» Байка нібито простенька, а мораль тут є: зайве золото не тільки зайчиків псує.